Траса Н-11 – це дорога національного значення. Бере початок в місті Дніпро, проходить крізь населені пункти Софіївка, Кривий Ріг, Казанка, Новий Буг тощо. І закінчується в Миколаєві. Ой, вбита, що нам не видно? Її там немає. Вона тільки присутствує, але її немає. Що там далі можна казати? Ужасне состояння дороги. Жахливий стан дороги. І я не знаю, коли це закінчиться. Їздити тут просто неможливо. Це не їзда, а повзання зветься по нашим дорогам. На ділянці між Казанкою та Новим Бугом служба автомобільних доріг Миколаївської області вже закінчила ремонтні роботи. Залишилося нанести розмітку та встановити знаки. Старе покриття, яке в нас існувало, до нього додається зверху піщано-щебенева суміш, укатується, потім йде загальний комплекс робіт по регенерації. Розподільник розподілює шар цементу. Відповідно, слідом йдемо ми вже з ось цим пристроєм. І відповідно, в кінцевому результаті у нас виходить шар бетону. Це нижня подушка для асфальту. Від Нового Бугу до Миколаєва близько 90 кілометрів. За цією технологією дорожники за одну зміну підготовлюють 1000 метрів дорожнього покриття, на яке згодом укладатимуть асфальт. Якщо фінансування буде стабільним, до кінця року ремонт завершать, говорить виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг Андрій Максименко. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.